новини у файному ранку. Сьогодні о 16-й годині відбудеться спільна молитва за упокій душ невинно вбитих та померлих від голоду. Розпочалася акція «Сопричастя» вчора о 7-й ранку. Духовне єднання з українцями, які загинули в часи Голодомору та Червоного терору. Кожен, хто погодився взяти участь в акції, бере на себе добровільне зобов'язання суворого посту. Без вживання страв впродовж 33 годин. Із 7-ї години 23 листопада до 16-ї години 24 листопада, повідомляє голова Тернопільської організації «Сум» Леся Голик. Акція «Сопричастя» – це є така світова велика акція, яка була започаткована в 2003 році організацією «Спілка української молоді» і є підтримувана всіма громадськими організаціями, молодими людьми, людьми старшого віку по всьому світу, головно і в Україні також. Ми закликаємо до участі в такій акції, оскільки вона не є позірна, не є показова, а дуже така приватна і особиста для кожного. В час, коли ти свідомо відмовляєшся від їжі, можна справді багато чого відчути і пережити, і згадувати тих, які загинули, яких свідомо вбили, бо йдеться про вбивство, а не про якусь раптову смерть. Багатьох мільйонів українців, які могли б зараз жити, працювати на благо нашої держави, на благо України. До акції «Сопричастя» 6 років долучається тернополянка Мар'яна Марець. Якщо чесно, то не завжди мені вдавалося всі 33 години втриматися без їжі. Одного разу я просто не витримала, і я відчувала голод, якийсь відчай і навіть частково злість. Але це повністю перевернуло моє уявлення про ті часи. Тобто я зрозуміла і подивилася на події 32-33 року зовсім іншими очима. Коли це пропускаєш через себе, то це допомагає зовсім по-іншому усвідомити те, що відчували люди, коли вони лишалися без їжі, коли вони не могли не лише про себе подбати, але про своїх найрідніших, про дітей, старших людей, який це відчай охоплював українців в ті часи. Вперше така акція започаткована сумівцями Австралії та членами Тернопільської міської організації «Спілки української молоді в Україні», і відбулася вона у 2003 році. З того часу сумівці щороку в листопаді проводять цей захід, присвячений вшануванню пам'яті жертв Голодомору, каже голова Тернопільської організації «Сум» Леся Голик. 81-річна Ніна Букачевська пам'ятає голод 1946-47 років. Жінка родом з Харківщини, живе у Тернополі 46 років. Також вона розповідає, що під час Голодомору 1932-33 років загинули її прабабуся, бабуся, тітки, двоюрідні сестри та брати. 81-річна Ніна Букачевська на кухні готує сирники і згадує 1947 рік. Зараз смажу сирники для моїх дітей і онуків. Що вони що хочуть, я можу зараз їм приготувати і зробити. Моя бабуся робила мені оладі з трави. Це ще добре було. Одного разу мама післала мене в сусіднє село до нашої родини молоко віднести. Вони опухли, лежали пухні, рухатись не могли. Я якось там, мені було 10 років. Якось розпалила плиту і нажарила їм тих оладів з трави. І вони дуже зраділи, бо ми не жили в цьому селі, що я прийшла, принесла їм молоко. Це страшна картина, 47-й рік. Я бачила пухлих людей по вулиці. Жінка тримає фотографію батька, згадує його розповіді про Харків у 1933 році, коли голодних селян вивозили машиною в яр, з якого мало хто міг вибратися. Згадую сумну історію, яку розказав мій тато. Він був в 32-му році, 33-му Голодомор. Стояв в черзі за хлібом в Харкові. Там багато стояло людей. І міські, і сільські. Вони мали різне вбрання, стрій різний був. Приїхала машина, забрала тата і забрала всіх сільських, і вивезли їх в яр, викинули. Тато мав трошки більше здоров'я, він вибрався з того яру, а ті так і лишились там умирати.
ставлю свічечку за упокій душ, які загинули під час Голодомору. Спочивайте з Богом. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Додаток нагадування про Голодомор для смартфонів створив малазієць Мугунтан Муруган, який навчався у Тернополі. Назвав його «Голодомор». Це безкоштовна програма нагадування про голод в Україні 1932-33 років. Мугунтан Муруган розмістив його у Play Store 9 листопада. За два тижні Голодомор встановили більше сотні людей із 15 країн світу, повідомив розробник. Над додатком чоловік працював 6 місяців. У додатку є таймер відліку, який відраховує час додати вшанування жертв Голодомору в Україні. Коли таймер показує нуль, звучить сигнал, і окремий таймер відраховує хвилину. Протягом цієї хвилини, я сподіваюсь, де б ви не були і що б не робили, ви зупинитесь і вшануєте жертв Голодомору хвилиною мовчання. Я перебував в Україні майже 6 років. Я одружений з українкою Лідією, і ми маємо дочку Олівію, і це частина нашого внеску для України як українців. І ми не забуваємо історію. Зазначу, розробник програми малазієць Мугунтан Муруган навчався в Тернопільському медичному університеті з 2004 року до 2009. Зараз працює лікарем у Малайзії. На цьому у мене все. Всім бажаю вдалого дня і до зустрічі в наступних випусках.